На Волині чоловік спробував поцупити харчі, які громада збирала на потреби Збройних сил України. Як повідомляє Нацполіція області, інцидент трапився вночі 15 березня у одному із сіл Володимир-Волинського району. 36-річний чоловік через вікно заліз у приміщення будинку культури та намагався викрасти продукти харчування, які громада мала намір передати українським бійцям. Зловмисника затримали небайдужі громадяни, які і викликали поліцію. Усю викрадену консервацію вилучили. Нині за цим фактом триває перевірка.